Це Влад. Він християнин. Більшість його друзів сидять ВКонтакті. Багато хто з них не християни. Це Марія. Вона твіттеріанка. І в неї багато фоловерів. Дехто з них ніколи не чули про Євангелія. А це Софія і Настя. Вони полюбляють Фейсбук. І вони шукають найкращий шлях ділитись Євангелієм онлайн. Всі вони відвідують нові обрії. Нові обрії вже присутні ВКонтакті, в Твіттері і в Фейсбуці, аби допомогти тобі ділитись Христом з друзями. Ми навіть робимо новий дизайн для нашого вебсайту. І ось чому. Кожного разу, як ти ділишся, ретвітиш чи лайкаєш щось наше, ти ділишся Євангелієм. Майже чверть світу є в соціальних мережах. І ти можеш допомогти нам досягнути їх.